Оперативна інформація станом на 18.00 25 січня щодо російського вторгнення. Триває 336-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав 21 авіаційний та 5 ракетних ударів. Також здійснив 27 обстрілів з РСЗВ. Загроза російських авіаційних та ракетних ударів залишається по всій території України. Ворог продовжує вести наступальні дії на Бахмутському напрямку, зазнаючи численних втрат. На Лиманському та Авдіївському напрямках вів безуспішні наступальні дії. Усі атаки противника були відбиті. Нарешті напрямків окупанти обороняються. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. Ворожих наступальних угрупувань не виявлено. Артилерійських обстрілів зазнали райони понад 20 населених пунктів. Серед них Михальчина, Слобода і Ясна Зоря Чернігівської області та Бударки, Ветеринарне, Гатище на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворог обстріляв Синьківку, Іванівку, Котлярівку та Баївку Харківської області та Стельмахівку на Луганщині. На Лиманському напрямку під вогневе ураження потрапили Макіївка, Площанка, Червона Попівка і Невське Луганської області та Ямполівка Донецької. На Бахмутському напрямку вогневого впливу зазнали райони 17 населених пунктів, зокрема Спірне, Бахмут, Білогорівка на Донеччині. На Авдіївському напрямку під ворожий вогонь потрапили Авдіївка, Первомайське, Невельське, Красногорівка, Мар'їнка та Новомихайлівка Донецької області. На Новопавлівському напрямку противник здійснив обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах Богоявленки, Причистівки та Золотої Ниви на Донеччині. На Запорізькому напрямку від танкового та артилерійського вогню постраждали райони 20 населених пунктів, серед них Времівка, Вільне Поле Донецької області та Мала Токмачка і Оріхів на Запоріжжі. На Херсонському напрямку артилерійських обстрілів зазнали райони 16 населених пунктів, зокрема Гаврилівка, Дучани, Білозерка, Новокаїри, Республіканець та місто Херсон. Тільки за останні дні до Старобільської міської лікарні Луганської області доставлено близько 100 поранених російських загарбників. Через переповненість лікарні після стабілізаційних заходів їх перевозять до лікарні міста Луганськ або на територію Росії. В Горлівці Донецької області окупанти примушують працівників місцевих так званих республіканських підприємств отримувати паспорти Російської Федерації. У разі невиконання вимог до 1 березня 2023 року працівників буде звільнено. Ворог продовжує здійснювати тиск та залякувати місцеве населення на тимчасово окупованих територіях. Так, в Джанкойському районі Автономної Республіки Крим окупанти провели обшуки в помешканнях понад 20 сімей кримських татар та здійснили 6 арештів, нібито через підозру у підготовці диверсій та терактів. Українська авіація протягом доби завдала 14 ударів по районах зосередження ворога та 2 удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Також Сили оборони України знищили літак Су-25, гелікоптер К-52 та 2 БПЛА типу «Орлан-10». А наші підрозділи ракетних військ і артилерії уразили один пункт управління, 9 районів зосередження живої сили та 3 склади боєприпасів противника. Вірте в Збройні Сили України! Разом переможемо! Слава Україні!